Радник Залужного спрогнозував, скільки ще може тривати війна з Росією. Отже, війна російських окупантів проти української армії може тривати ще щонайменше один рік. Про це заявив головний радник головнокомандувача наших Збройних сил генерал Віктор Назаров. Зацитую, у лютому 2022 року я вже передбачав, що конфлікт триватиме як мінімум рік, а можливо і більше. Зараз, за моїми оцінками, він триватиме ще щонайменше рік. За словами Назарова, аби війна закінчилась, Україна має перемогти на полі бою. І це можливо. Каже він наступне, ми знаємо, що враховуючи розміри Росії та її ядерну зброю, неможливо завдати їй повної поразки в сенсі беззастережної капітуляції. Але поразка на полі бою можлива, питання полягає у відвойовуванні територій на Азовському морі та Кримському півострові, додав Назаров. І так само заявив, що відвоювати території вдасться в рамках великого контрнаступу, як раніше вже й робили наші Збройні Сили на прикладі Харкова та Херсона. Тож з нетерпінням чекаємо того контрнаступу, до якого готуються наші Збройні Сили.